Розділ 25. Пісня пісень. Я буду вмирати, та поки мого дихання в мені, це була вже власне агонія. Тіло його догоряло в муках і вже втрачало почуття часу, простору, місця й руху. Воно лежало розпластане на снігу над каламутним і шумливим степовим потоком, що тік десь до рідного міста, до рідної річки, прекрасної річки його дитинства, лежало агонізуючи вже на останній грані. Але душа в ньому не здавалася. Ні, вона не здавалася. Більше того, вона тріумфувала. Вона ж уже була біля мети. Біля мети! Тут уже він, оце його немічне тіло, навіть рачки долізе. А таки долізе. Він не вмре тут, не сміє. Він долізе таки до свого порога. Ще трішки, і пекельну муку заступить уже справжній тріумф, гордий тріумф, наче клекіт орлиний. А тим часом він лежав над потоком, над буремною повінню весняних вод і марив. Його обступили роєм усі, хто запав йому в душу і жив у нім життям безсмертних. А між ними був і той янгол з парабеліумом, і рябий солдат, і всі, хто не дали йому загинути. Вони стояли і дивилися на нього очима, сповненими здивування і радости. І все те помалу зосереджувалося в одних великих і мерехтливих очах, з яких дивилася чиста, кришталева, безмежна, любляча й велика, як усесвіт, душа. Син, це вони, ці очі й очі всіх тих, що стояли тепер перед ним, як світочі віри в людське в людині і вартість людського життя в цьому світі, вони вабили. Вони кликали, вони наказували переступити ще цю останню латку, найтяжчу, найстрашнішу, бо найтруднішу, але вже останню. Тіло його догоряло в муках, але серце в ньому сміялось і щось казало до всіх тих, що стояли перед ним в уяві, казало як заповіт, як молитву. То не він, то хтось інший у ньому урочистий, молитовний, писав велетенською рукою по велетенській білій скрижалі землі, ні, на сліпучо-білому екрані неба дивні слова-гієрогліфи. Вогненно-яскраві, вони зацвітали буйно-синьоокими волошками, ніжними мальвами, кривавими маками, закоханими трояндами. А він писав і вимовляв, читав написане. І голос той бринів із самого серця. То була пісня. Це була пісня пісень із великої-великої книги. І він співав її. Він урочисто проказував її, мов би, псалом у великому храмі. Я буду вмирати. Та поки мого дихання в мені, я буду змагатись і буду квапитись хапати іскри сонця, відбитого в людських очах. Я буду стугою вчитися тайни самому запалювати їх, шукаючи в тих іскрах дороги з чорної прірви в безсмертя. Я буду вмирати. Та поки моє серце в мені, я буду шукати шляхів до іншого серця, сповнений великої віри в неспалиму купину людської любови, дружби й братерства. Братерства приречених на великі страждання, але й на велику, на безумну радість. Радість тріумфувати над смертю, над злом, над чадом вічної тьми й загибелі. Я буду вмирати. Та поки мій розум мені, я буду змагатись. Я буду квапитись. Я буду прагнути збагнути глибини великої тайни. «Слухай», – каже хтось раптом єхидно й впоперек, – «оближте свою пісню-пісень. Це все дурниця. Людина – жалюгідне створіння, їй нема чого гордитися собою. Звідки ж у тебе ця гордість? Ти от гордився навіть родом. А чим там гордитися, га?
Подумаєш, ти кожного разу починаєш розмову зі слів, що твій батько був каменяр, а чи тесля. Ну і що ж? Це говорить професор. Соломон? Так і не так. Це там, у столиці, в тюрмі, говорив так один інший Соломон, педант і цинік, і ревізіонер-філософ. Але в той же час це ніби й той же самий Соломон, колишній Максимів учитель і приятель. Вони ніби лежать у тісноті, на запльованій тюремній підлозі. З Максимом сидить поруч Санько Печанійський, бандит-рецидивіст, копія, а може й рідний брат того розбійника, що висів поруч із Христом, розіп'ятий на колоді. Санько любовно гортає Біблію, якої ніколи не читав і досі навіть в руках не тримав, бо був неписьменний. Він лише знав про неї і любив завжди слухати, як Максим читав з пам'яті пісню пісень Соломона, справжнього. Він аж стинався від зворушення та все просив почитати знову і знову тою пісню пісень. Ніжно голубить книгу своєю розбійницькою рукою і каже, як це він говорив завжди, замріяно, зворушено. Чудесна книга! Яка книга? Хто ж? Хто написав оцю дивну, оцю чудесну книгу? Ага! Ха-ха! Підхоплює Соломон тріумфально, злорадно. Хто написав? Ти от пишаєшся. А хто написав оцю книгу книг? Не знаю, каже Максим задумано. Не знаю. В кожнім разі не професори й книжники, всі на купу складені. І враз повертає голову до Соломона і каже йому в саму душу. Її написали пастухи, професоре. Чи ви зрозуміли? Пастухи! Так само, як перше житло, колиску для Христа, Сина Божого і ясла зробив тесля. Йосип, тесля, професоре! Чи ви зрозуміли? Соломон закипає ревнивою злобою, сипле цитатами, архівними довідками, датами, іменами всесвітніх мудреців і філософів і царів, а все ж таки не може спростувати ані факту, що Біблію, книгу всіх книг написали пастухи, а не академіки, ані факту, що ясла для Христа зробив тесля, ані факту, що Христос народився все-таки не в богословській академії, а в родині того ж таки теслі. Та Соломон був філософ. Через те він у всеозброєнні цитат та логіки мислення насідав на Максима, збиваючи з ніг, бо хотів вибити його монументальну душу геть з рівноваги, з рейок, на яких вона стояла. Так-так, він зробив ясла, але ж він зробив і хрест, на якому Христа розіп'яли, ага? Так, але ж він зробив, витисав з мармуру і гріб, у який Христа було покладено, щоб його не клювали круки і щоб він воскрес. І витисав потім і викував, і вимурував усі хрести і всякі споруди, цей тесля, цей каменяр, цей робітник, робучий людський геній, геній будування й творчості. І збудував хату для вас, щоб ви могли в ній виплодитись і захиститись, і таким от мудрим могли вирости. Нарешті він і надрукував цю Біблію. Він намалював ікони й образ самого Бога. І він таки створив і дав душу людству, дав йому шедеври мистецтва й техніки. Все це він, цей робучий людський геній. Він зробив тюрму, ось цю, кричав Соломон. Він збудував каземати, він поробив гармати й танки й бомби, всі знаряді смерті й насильства, ага. Максим посміхається і каже тихо, але з фанатичною переконаністю. То нічого. Людську душу, творчу душу того теслі, не можна ані замкнути в тюрму, ані вибити її з гармат. І блідне лице Соломона туманіє, розпливається. Лише Санько-бандит ще якийсь час тримає в руках Біблію, але й він зникає помалу. Настає тиша. І в тій тиші його, Максимів голос, доганяючи Соломона й Санька, десь здалеку-здалеку й повільно вимовляє. Ось чому я
завжди починаю розмову з гордих слів, що мій батько був каменяр, а чи Тесля. Ті слова завмирають, тонуть у глибокій меркотняві. Нікого. Лиш біла, велетенська скрижаль мерехтить сліпуче, а на ній вогневі якимось написана нова пісня пісень, і перший псалом її вогненно скапує словами. Я буду вмирати, та поки мого дихання в мені, я буду змагатись і буду квапитись хапати іскри сонця, відбитого в людських очах. Я буду стугою вчитись тайни самому запалювати їх, шукаючи в тих іскрах дороги з чорної прірви в безсмертя. Хтось нахиляється над Максимовим серцем і каже в нього тихо, ніжно, лагідно: «Аванті!» Лагідно, але категорично: «Аванті!» Розпластане в безсиллі тіло поривається встати. Довго б'ється, як риба об лід, об білу пелену снігу. Все поривається встати. І нарешті таки встає. Останні кілометри Максим йде, як сомнамбула, з останніх сил вже долаючи останні метри. Степ лишився позаду. Максим перейшов усі яри й переярки, всі гроби й пагорби, перебрів усі потоки й протоки, переліз через усі провалля, і ось він іде понад городами, садами. Степ лишився позаду, а він йде садами, городами. Но простець. Перетинає вулиці й перевалки навскоси, переступає тини й перебрідає канави, дивлячись усе вперед, просто перед собою, маніякальним зором. Він йде по прямій. Пряма є найкоротша поміж двома точками. І однією точкою було його серце, другою – поріг його хати. І ті точки зближаються, зближаються по прямій. Вже люди зустрічаються в вуличках і в дворах і кивають йому, а він іде, йде. Він нікого не бачить і нікого не чує, і нічого немає в його думці, крім мети. Йде. Ось замерзле болото й левади, залиті поверх льоду водою. Він іде по воді, він іде по воді і не тоне. Як дивитися віддалік? Там, за цією водою, за цим болотом, за левадами, там уже його город, уже його двір, уже його хата. Перебрівши болото по льоду, залитому водою, він вступає в город. Йде городом. Нарешті доходить до комори, до тинка, за яким починається його двір, і стає. В дворі, біля хлівця, його дружина. Вона рубає дрова. В чоловічому пальті, в ганчір'яних бурках, у шапці з вухами вона рубає дрова. Наступила сукувато в'ялену дубову гілку ганчір'яною буркою, б'є ту дубову гілляку тупою сокирою і ніяк не може перерубати. А біля неї синок. Носить відрубані цурпалки в хлівець і гомонить щось там із хлівця до матері. Максим дивиться, як дружина рубає, і не може ніяк перерубати гілляку. І останнім напруженням волі посміхається і голосно каже: «Хоч би ж, хоч тоншу поліняку взяла!» Дружина нагло кидає сокиру, скрикнувши: «Борисе! Батько!» Павза. І голос із хлівця крізь буйні сльози: «Вже знаю! Знаю!» Але синок не виходить. Він там десь уткнувся личком у дрова і ридає від безсмертного раптового щастя. І соромиться тих сліз, бо він уже не дитина. І не виходить, щоб не зрадити. Як маленьке його серце, як велика його дитяча душа затремтіли і розгубилися,
запалахкотіли великим полум'ям чисто, як кришталь, гарячої, як вогонь любові. Потім вони взяли батька за руки і повели двором через поріг до хати. Ось і поріг. Серце Максимове затрепетало. Поріг! Ось він! Максим переступає його в гарячці, але ще в повній свідомості. Але за порогом свідомість його враз покинула. Він зів'яв, зломився як колос і, спершись на стіну спиною, помалу сповз на підлогу. І без пам'яті ліг у поперек дверей. Розділ 26. По садах цвіли вишені, по левадах пишалися кульбаби, над бомбовими кратерами зеленіли пагінці трав і бур'янцю, а по шляхах і доріжках стелився спориш. Збомблене місто підводилося знову до сонця. Люди по городах копали землю, засіваючи її зерном, яке мали під руками вціліле. Засівали всуміш із надіями і вірою. Вони накривали дахи, затуляли стріхи. Весна йшла переможно і весело, аж наче з вистрибом. Як ті маленькі козенята, що разом із білявкою бігали по левадах, по кульбабках. Це було свято, велике свято народження, на глум і на ругу над смертю. Бруньки на деревах лопались, із них тріумфально, стихійно виливалось життя, зачатки нового, радісного, барвистого світу. Максим був у числі тих, що розкривались, як жадібні листочки назустріч сонцю, тягнучись до нього лицем. Поправши ногами смерть, по довгих днях агонії на смертному ложі й мандрів на межі цього й іншого світів, він нарешті звівся. Його жадібна й уперта душа, його залізна воля, його тваринна жага цвісти й буяти взяли гору. І от нарешті, худий, аж чорний, але живий і усміхнений, він стояв сонячно-росяного ранку під кленом, що буйно вибрунькував лист. Стояв разом із синком Борисом, нахилившись над розстеленим на шпориші рядном і, сміючись, торкав пальцем за довгі вії маленьку, зовсім манюньку людину, ту, що її хрестили тоді, над пеклом. Лежачи на ряднині, горі черева й гулюкаючи на сонці, вона дивилася в Максимові очі і простягала по них руки, по ті усміхнені й глибокі два променисті озерця, в яких відбивався, обертаючись цілісінький світ. А десь далеко-далеко все гримотіла канонада. Війна продовжувалась, і десь там злосливо шаліли й далі, обидва ще неподолані вороги. Під ними ще стогнала земля. Але нехай гримить і нехай шаліє, думав Максим. Воістину, варто лише 7 разів осліпнути, щоб лише раз прозріти. Максим посміхався, сповнений безмежного до них презирства, почуття незрівнянної вищості й гордости, такої духмяної, чорноземної сили, такої буйної, незнищимої, незборимої снаги. Хай гримлять і шаліють. Він відчув уже раз свою перемогу над ними. І нехай тепер що не станеться, але тут, на цій землі, переможцем буде він. Бо ж переможе ця спрага весняного воскресіння земля, а він... син цієї землі, невід'ємний від неї. Та головне, які б не страшні були сили зла, сили нелюдського серед людей, остаточно переможе таки людина силою людського, силою добра, а не зла в ній. Максим знав це тепер так твердо, як ніколи,
і ніякі наймудріші Соломони з їхніми хробачно-зміїними філософіями не змогли б тепер захитати його віри в це. Згадка про Соломона нагадала Максимові ще одну перемогу. Ту, що її, власне, довів сам на собі Соломон. Незабаром після одужання Максим довідався, що Соломона знайшли мертвим на руїнах собору. Знайшли його після того, як Веремія наступу відступу пройшла містом туди й назад, і на мить стало тихо. Він мав відступати з своїми, але він уже знав, що вони йому не вірили і не думали вважати його за свого, і після того, як уже повністю використали його подвійну зрадницьку душу. Тікати ж йому було нікуди, а залишитися теж неможливо, бо зрадив себе уже перед усіма, зраджуючи всіх. А головне, він і сам не вірив уже не тільки нікому, але й самому собі. Не маючи в собі вже нічого, крім тваринного страху, він не мав уже іншого виходу, тільки той, що його вказав був йому Максим. Тоді, під час зустрічі з ним на руїнах собору. Прийшовши на руїни, Соломон хотів зірвати себе гранатою. Тою, що її знайшов і подав йому тоді на зустрічі Максим, а він її сховав. Але граната не запалилася. Вона так і лишилась валятись на землі із зірваним забезпечником, рожева й ніжна, як писанка, італійська граната. Тоді він отруївся ціянкалієм, що його мав при собі. Отруївся на камені над Авраамом. Нічого по собі не лишив, тільки хімічним олівцем написав на камені: «Максе, знак оклику, я переміг». А трохи далі дописав: «Себе». Максим потім прийшов на руїни собору і ще встиг прочитати той напис. Хімічний олівець розплився від дощів, і напис помало обертався в брудну, невиразну пляму. «Ні», – подумав тепер Максим ще раз, як думав з цього приводу вже не раз. «Це не він переміг себе, а його перемогло те, що він так зухвало». З певністю вченого хробака заперечував. Він бачив саме безглуздя в усьому, а тим часом у його власному фіналі доказ перемоги вищого глузду над безглуздям людей. Але думка про це тільки ще більше прояснила й без того яснопрозорий сонячний настрій, що наскрізь пронизував Максима. Джерело цього настрою, він розумів, було не в ньому самому. Воно було скрізь у природі навколо. Воно чулося в диханні рідної землі, і воно ж бризкало з радісних усмішок ось цих рідних, найрідніших істот, що були поруч нього. Це відчуття цілковитої єдності з усім цим коханим, дорогим світом людей взагалі, батьківщини, зокрема, й родини. Передусім робило його щасливим, хоч гримотіння далекої канонади й відбувалося в серці болючою пригадкою про непевність та навіть безвиглядність його власного майбутнього. І відганяючи від себе тривожні думки про це, Максим увесь час віддавався відчуттю свого, нехай хвилинного і непевного, але справжнього людського щастя. Пружилося тіло, і пружилася душа. «Ну що ж», – думав Максим. «Хай гримлять канонади, хай лютують віхоли, хай завивають смерчі й котиться самум. А він усе-таки стоятиме як дуб на цій землі, і поки він з нею одно, ніякий самум не зможе його подолати, не зможе його звалити, не зможе його змести. Бо все минає і все проходить, але продовжується життя, джерело якого – любов». Як і найгустіший дим не в силі заступити сонця, так і найчорніше зло не в силі подолати добро, що виходить з любові. Невмирущим є все, що здібне любити. В любові тріумфує над чорною тьмою світ, сонячний, прекрасний, божественний світ. Завжди живе, тріумфує над мертвим. Над чорними кратерами бомбових вирв пробиваються ніжні пагінці трав і квіток. Над прірвою буйним цвітом зацвітає весна. Ні, він з цієї землі нікуди не піде. Ні на схід, ні на захід, ні на південь, ні на північ.
Він буде на цій землі, і ніхто його з неї не зіпхне. Ні, не зіпхне. Можуть зітерти його тіло на порох, але не зможе ніхто зітерти на порох його душі, не зможе зігнати її з цієї землі. Помиляються ті, хто вогнем і залізом прийшли йому диктувати свою волю. Непереможним є все, що рожденне для творчості, для радості й цвітіння. Відгремлять сморідні грози, відшаліють страшні гурагани залізні, отбахкають блискавки зла і злоби. Прийдуть знову і знову громи весняні, пролються проливні дощі громові, змиють, очистять усе, і зацвіте рясним цвітом те, чому цвісти належить, що народжене цвісти й буяти, і поросте бур'янами те, чому порости бур'янами належить, і згниє геть те, що своїм серцем злобним умерло, захлинулось у зненависті, вдушилось у жорстокості, все те, що не жило, а чаділо. І війде той чад і сморід у сиру землю, в глибини її найдальші. І тоді високо в небі підійметься сад чарівний над чадом, над злом і над смородом, буйно розквітлий на цій народючій землі, і пливтимуть над ним білосніжні хмарки, воркуватимуть в ньому закохані горлиці, радітимуть в ньому люди щасливі. А з високих його верховіть, сонцем осяяних, падатимуть радісні сльози, як перламутрові блискітки роз. Гарміш Партенкірхен, 1948-49 роки. Кінець роману Івана Багряного «Людина біжить над прірвою». Для вас читав характерник. Запис здійснено навесні 2024 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канали з ними в Ютубі і Телеграмі.